А зараз де ці 4 монети? Спитала фея. Я їх загубив, відповів Пінокіо. Він збрехав, бо монети лежали у нього в кишені. Тільки но він сказав всю неправду, його ніс, що й так був довгий-придовгий, виріс одразу на 2 пальці. «А чи їздив ти на курорти під час російського вторгнення в Україну?» – спитала фея. Пінокіо нічого не відповів, але показав їй скріншоти з підробленими метаданими селфі з Болгарії. І ніс став ще довшим. Всім привіт, це Бігус.Інфо, я Вадим, і наприкінці травня ми вже розповіли про нардепа фракції «Слуга народу» Богдана Торохтія. Розповідали про нові тачки, придбані під час війни, і про те, що «Слуга» в цей трагічний для країни час їздить з дружиною відпочивати за кордон. Тоді нам вдалося точно ідентифікувати лише один його родинний відпочинок посеред повномасштабного вторгнення. Нардеп загалом визнавав, що катає за кордон, але от саме цей ідентифікований нами виїзд заперечував. Заперечував аж настільки, що надіслав нам скріншот фото із фальшивими метаданими. Намагався підробкою переконати, що фото було зроблено ще до вторгнення. Окей, подумали ми і вирішили перевірити, скільки загалом часу народний депутат з президентської фракції провів не в Україні після 24 лютого, і про що ще він нам брехав. Виявилося, брехня там якась патологічна. Що ж, розказуємо. А перед тим нагадую, що якщо ви досі не підписані на наш канал, тисніть кнопку під відео. Нам приємно, но ви не пропустите нові випуски розслідувань і репортажі з передової. Натисли, а тепер про Торохтія. За рік і 3 місяці Великої війни нардеп Торохтій побував за кордоном 8 разів. В середньому виходить частіше, ніж раз на 2 місяці. Загалом за цей час народний депутат не був в Україні понад 90 днів. Чисто статистично, це 3 місячні закордонні відпустки менше, ніж за 1,5 роки. Ще й посеред Великої війни. Сам про закордонні вояжі Богдан Торохтій не розказує. У його соцмережах про них нічого. І це вже натякає, що поїздки були, скажімо так, неробочі. А якщо запитати про них нардепа, то почуєте, чи виїжджали ви за кордон після повномасштабного вторгнення? Так, виїжджав. І навіщо, власне, ви виїжджали? Ну, потрібно було. До дружини, наприклад, з'їздити до дітей, в мене діти за кордоном. Особливих подробиць нардеп пригадати не зміг. Хіба з другої спроби згадав, що був у Туреччині. Але на допомогу нам знову прийшов інстаграм його нинішньої дружини. Вона активно публікувала фото та відео з-за кордону. Розглянемо найяскравіші подорожі. Початок літа 2022 року. Торохтій виїхав на пару тижнів. Вже наступного дня після його виїзду дружина політика Аліна Левченко опублікувала фото з геотегом Onyx Beach Residence. Це готель у Болгарії в місті Светий Влас. Місце цілком курортне. Готель на березі Чорного моря. Власний пляж, басейн, ресторан і спа-центр. В наявності. Спасибі Аліні, вона ще й відео звідти поділилася. Наступного дня дружина нардепа створила теку Summer 2022 і продовжила ділити сторіс з того ж готелю, цього разу з ліфту. Далі з ресторану «Левант» – це 25 хвилин їзди від готелю. На фото видно чоловічу руку. Ми припускаємо, що належить вона саме Торохтієві. І для цього припущення є цілих 3 підстави. Перша – загальна. І навіщо, власне, ви виїжджали? До дружини, наприклад, з'їздити. Друга. Торохтій перетнув кордон саме напередодні того, як дружина почала публікувати фото з Болгарії. І в день публікації фото з рукою Торохтій точно не був в Україні. Ну і третє. На цьому фото з рукою і 3 бокалами Левченко тегнула свою подругу. А та наступного дня опублікувала власне фото з-під того ж ресторану на фоні рейндж-ровера Левченко. І саме цим автомобілем Торохтій потім повернувся в Україну з цієї подорожі у червні 22-го. Тобто, все вказує на те, що фото з бокалами вони зробили втрьох. Але сама подорож ще не завершилась, тож продовжуємо. Остання публікація з Болгарії датована 4 червня. Відтак, подружжя тут мешкало мінімум 2 ночі. Залежно від номеру, це мало коштувати від 12 до 30 тисяч гривень. Після Болгарії у цій же поїздці була Греція. 5 червня 22-го Левченко опублікувала фото з Eagles Palace. Це елітний пляжний готель на березі Егейського моря, неподалік гори Афон. Є фітнес та спа-центри, декілька барів та ресторанів, відкритий басейн та тенісний корт. Мінімальна тривалість розміщення у Eagles Palace – 3 ночі. Залежно від номера, відпочинок у готелі обійшовся парі від 39 тисяч гривень за стандарт і майже 487 тисяч за президентське бунгало. Далі був день народження Богдана Торохтія – 9 червня. У цей день вони з дружиною, вочевидь, вирішили перебратися з готелю. Какая же красота на вилле.
І не посперечаєшся. Поряд з готелем Eagles Palace є комплекс Eagles Villas. Останні публікації з нього датовані 12 червня. Мінімальна тривалість оренди вілли теж 3 ночі. Оренда вілли обійшлася подружжю від 110 тисяч гривень до 245 тисяч. Ну і щоб не було сумнівів у тому, що Торохтій був у Греції, подивіться на шезлонг та паркан з цього кадру. Такі ж є і на території комплексу Eagles. Ну а далі ви вже знаєте, нардеп повернувся в Україну автівкою своєї дружини. Наступна поїздка відбулася зовсім скоро, наприкінці того ж червня 22-го. Коротка, на декілька днів. Через 2 дні після виїзду нардепа його дружина опублікувала відео з пляжу Гламур болгарського міста Светий Влас. І якщо довго вдивлятися в окуляри Левченко, з них на вас почне дивитися нардеп Торохтій. Червень минув, настав липень. Черговий привід відпочити від України для політика. Принагідно дякую всім нашим фігурантам і їх родичам за активне використання інстаграму. Продовжуйте. А ще запрошую вас підписатися на інстаграм Бігус.Інфо. Там більше про нашу команду і про те, як власне ці розслідування створюються. Лінк під відео. Ні, не лякайтеся, це не попередження про щось лихе, ну, звісно, якщо ви не русня, це так подумати. 7 днів – це багато чи мало? І що взагалі можна встигнути за тиждень? Передивитися всі сезони «Гри престолів». Розіграти тубус від Джавеліну, щоб купити щось корисне нашим героям ЗСУ. Чи прочитати книгу, і навіть не одну. Ну або спробувати практичне навчання від GoIT безкоштовно. GoIT – це освітня компанія з класною IT-спільнотою, що допомагає розпочати кар'єру в IT-сфері. Які напрями існують в IT-сфері та який підійде саме вам? Як створити сайт? Чим відрізняються HTML та CSS? Усі відповіді ви знайдете на тест-драйві IT-професій від GoIT. До чого тут 7 днів? Бо лише за 1 тиждень з GoIT можна спробувати свої сили одразу на 4 позиціях. Як веб-дизайнер зробите макет простого сайту Figma. Як розробник зверстаєте сайт на базі HTML та CSS. Як проджект навчитеся писати вимоги до IT-проєктів. І врешті-решт, як тестувальник перевірите проєкт на помилки. Домашки перевіряє ментор і дає фідбек, а на фінальному ефірі вам ще й розкажуть лайфхаки щодо переходу в IT-сферу. І ще всі заняття проходять вечорами, а участь безкоштовна. Тож ваші 7 днів можуть розпочатися прямо зараз. Не втрачайте час, записуйтесь на тест-драйв, лінк в описі цього відео. Треба змінити цей рингтон. Торохтій знову майнув за кордон на тиждень. 14 липня його дружина знову публікувала відео з пляжу Гламур у Болгарії. Того ж дня виставляла у сторіс панорамне відео, вочевидь з закладу Тоні Гігі, що у болгарському Несебрі. А 15-го з фіш-ресторан Леванте Біч, що у болгарському Єленіте. Її чоловік, слуга народу, в цей час не в Україні. Кінець липня. Торохтій знову виїжджає з України на 2 тижні. Це та поїздка, про яку ми вже розповідали у минулому випуску. Метадані цієї фотографії намагався сфальсифікувати нардеп. Левченко викладала фото та відео з прибережного арт-комплексу Анель та вже згаданого фіш-ресторан Леванте Біч. Ну а найдовший виїзд Торохтія за кордон відбувся наприкінці грудня 2022 року. Тривав він приблизно місяць. На цей період припадає купа публікацій його дружини з Болгарії. 20 числа грудня Левченко викладає відео з парку на Чорноморському узбережжі Болгарії у містечку Несебр. 27 грудня вона знову завітала до арт-комплексу Анель. 30 грудня Аліна Левченко створила теку у архіві інстаграму з назвою New Year 2023. Перші публікації, фото та відео зі Стамбулу. Судячи з усього, зупинялася вона у готелі Four Seasons. Одна ніч у ньому для 2 гостей коштуватиме 40-50 тисяч гривень. Новорічна ніч. Дружина нардепа публікує фото з готельного комплексу Гранд Хаят Доха, що у Катарі. Тут можна зняти як номер у готелі, так і віллу. Востаннє Левченко публікувала щось з Дохи 7 січня 2023 року. Відтак, схоже, пара перебувала тут щонайменше 7 ночей.
Найдешевший номер для двох у Гранд Хаят обійшовся б їм загалом у 60 тисяч гривень. Дорожчі – 115-230 тисяч. А вартість оренди вілли стартує з 214 тисяч і може перевалити за всі 800 за 7 ночей. Також 13 січня Левченко опублікувала у сторіс фото з Taj Exotica Resort & Spa, що розташований на Пальмі у Дубаї. Ціни номерів у цьому готелі стартують з 12 тисяч гривень за ніч і можуть перескочити відмітку 150 тисяч за ніч за президентський люкс. І наостанок Левченко виклала фото з комплексу Land of Legends, що на півдні Туреччини. Фото зроблено на Шопінг-авеню, опубліковане 14 січня. Можливо, на зворотньому шляху вирішила затаритись славнозвісними турецькими килимами. Ну а нардеп Торохтій все ще не в Україні у тривалій новорічній відпустці. Після сумнівних закордонних поїздок та значних покупок під час воєнного стану з фракції «Слуга народу» виключили двох нардепів – Тищенка та Халімона. В контексті останнього, до речі, Арахамія сказав наступне. Якщо ти народний депутат і маєш пару зайвих мільйонів гривень, то ти повинен допомогти своїй країні. Це твій обов'язок. Тому, звичайно, етична складова цього вчинку суперечить нашим цінностям і нашому баченню того, чим під час війни має займатися народний депутат. У випадку з Торохтієм реакція партійної верхівки виглядала приблизно так. Може спробувати інакше? Арахамія! Ви ще в якісь країни виїжджали? Ну там, не знаю, у Грецію, Туреччину, Катар, Емірати? Ні. Бачите, яка штука? Нардеп Торохтій ніби й не заперечує, що під час війни їздив за кордон до дружини. Але варто запитати його про будь-який з курортів, які засвітила дружина, коли Торохтій був не в Україні, і нардеп починає все заперечувати. Чи можна йому вірити? Ну, щонайменше один раз він спробував ввести нас в оману підробленими метаданими фото з Болгарії. Тоді ми вирішили детальніше проаналізувати наше з ним спілкування і виявили, що політик брехав нам не один раз. Якось у травні вже цього року ми запитали... А зараз ви в Україні чи за кордоном? В Україні. В ту мить ми навіть повірили, чому б не вірити нардепу. Але виявилося, що насправді в момент розмови Торохтій майже як 2 тижні перебував за кордоном і повернувся до України тільки наступного після розмови дня. Друзі, якщо вам подобаються наші розслідування і ви теж прагнете долучитися до викриттів, будемо вдячні за підтримку нашої команди донейтом. Зробити це можна через функцію спонсорства на Ютубі, а також на BuyMeACoffee та донейтом на сайті. До речі, для наших спонсорів ми робимо стріми з командою, і в наступному відповідати на всі ваші питання буду я. Поділюся і деталями створення цього сюжету. А всі, хто нас вже підтримує, ви котики. І дякую вам дуже. Ну, або інший випадок. Після виходу попереднього сюжету Торохтій переконував нас, що ми показали оголошення з ціною Range Rover, не його дружини. Цікаво. Коли ви вже почнете писати правду, а не маніпулювати суспільною думкою? Той Range Rover, що ви показали у продажу, то зовсім не він! Що ж, давайте ми подзвонимо продавцю, а це Автобутік Одеса, і дізнаємося він-код цього автомобіля, аби перевірити, чи це той автомобіль. Дзвоню. Алло. Алло, вітаю, це Автобутік? Да, слушаюсь. У вас на сайті у продажу зараз висить Range Rover 2022 року. Карпатський сірий, колір у нього. Можете, будь ласка, сказати, чи є можливість скинути він-код по ньому, аби я перевірив по ньому всю інформацію і, можливо, завтра вже заїхав на смотрини до вас? 185 тисяч який? Так, ось той, що 185 тисяч. Зараз я уточню, там по ньому. У кожного автомобіля є він-код. Це як індивідуальний податковий номер у людей. Теж унікальний. Новенький Range Rover, оформлений на дружину нардепа, мав ось такий він-код. Автобутік надіслав нам код позашляховика, який продається у них, і ой, як неочікувано, відбувся меч. Тобто нардеп вчергове збрехав. Це колишній рейндж його дружини, і він продається за 185 тисяч баксів. Арахамія!
Окей, якщо і цього все ще недостатньо, розповім ще дещо. Окрім відпочинку на курортах посеред війни, подружжя не жаліє грошей на елітну нерухомість і рухомість. У минулому випуску ми показали 3 дорогі автівки, які Торохтій з дружиною змінили після 24 лютого. Останнім на той час їх недбанням став Mercedes-Benz EQS 580 спецверсії Edition One за майже 7 мільйонів гривень. А 27 травня цього року у власність дружини Левченко оформили ще й Майбах, який раніше вона орендувала. Нині такий 4-річний люксовий седан коштує на вторинці від $120 тисяч. Менш яскраві тачки родини ми навіть не згадуємо, бо є дещо цікавіше. Печерськ – центр столиці. Дружина нардепа стала власницею однокімнатної квартири у цій новобудові у жовтні 2022-го, а в березні 2023-го докупила ще й паркомісце. Таке помешкання з голими стінами в цьому будинку коштує мінімум $114 тисяч. Паркомісце ще десь 30-ка. Ну і витрати на ремонт. Не жити ж любителям курортів на холодному бетоні в оточенні голих стін. Здається, ми навіть знаємо, як виглядає той ремонт. На сторінці студії ALV Design, а це фірма дружини Торохтія, останньою опублікована така робота – ремонт нової квартири. Як ескіз, так і процес перетворення бетонної коробки на... Що ви зараз бачите перед собою? Це скарб. Позолота, мармур та плитка під нього, меблі за індивідуальним замовленням, дзеркальні панелі, преміальна техніка. Коротше, дорого багато. Аби не бути голослівним, електроплита і витяжка разом коштують понад $70 тисяч. Металова мийка під золото більше 60. Але і це не єдина нова квартира Левченко, є ще за кордоном. Найчастіше подружжя під час війни бувало в Болгарії, і це змусило нас пошукати причину. І ми знайшли, знову завдяки підказкам від дружини нардепа. Це відео з болгарського міста Несебр вона опублікувала сама. Дружина депутата виїжджає з паркінгу, їде повз дерев'яну ядку, а трохи далі дорогою видно будівлю з флагштоками. Це допомогло нам ідентифікувати місце її виїзду – житловий комплекс Валенсія Гарденс. Частина апартаментів здається в оренду, а решту можна придбати. А на сторінці вже згаданої студії Левченко ALV Design є публікації про меблювання спальної кімнати в нових люксових двокімнатних апартаментах в одному дуже гарному місті Європи. І це апартаменти саме у Валенсія Гарденс. Через двері можна побачити огородження лоджії у вигляді колон, а також верхню його частину у вигляді арки. Аналогічним чином оформлено лоджії і у Валенсія Гарденс. Якщо вірити місцевим сайтам, це елегантний, розкішний та сучасний ЖК, розташований на першій лінії моря у новій частині міста Несебр. На території Валенсія Гарденс є басейн, джакузі, спа та фітнес-центр, лобі-бар, ресторан, медичний центр та підземний паркінг. Поряд гарний міський парк. Той факт, що студія Левченко облаштувала чергову квартиру там, куди катає сама Левченко, майже не лишав сумнівів, що ця квартира у її власності. Але ми маємо і офіційні документи. Витяг з болгарського майнового реєстру. Його нам допомогли дістати колеги з Міжнародного об'єднання журналістів-розслідувачів OCCRP. Дякую, ви класні! Відтак, дружина депутата стала власницею квартири на майже 59 квадратів у цьому комплексі 1 серпня 2022 року, а також придбала приміщення на першому поверсі площі 283 квадрати. У болгарському реєстрі загальна вартість цієї нерухомості оцінена у 110 тисяч болгарських левів, або щось близько $58 тисяч за курсом на момент купівлі. На сайтах місцевих агентств з продажу нерухомості вартість 1 квадратного метра у цьому ЖК оцінюється у €1170. Таким чином, сама лише квартира мала б коштувати близько €68 тисяч або майже $75 тисяч. Квадратний метр комерційної нерухомості в Валенсія Гарденс зараз коштує від €1300 до €2000 або $1400–2200. Відтак орієнтовна вартість приміщення Левченко за нинішніми цінами може становити $400 тисяч. Ми спитали про болгарську нерухомість Торохтія, але він не захотів відповідати у телефонному режимі, тільки через запит. І от після розмови фото та сторіси з квартири у Валенсія Гарденс зі сторінки студії Левченко зникли. Яскравішої відповіді годі й шукати. Арахамія! Ну і просто нагадаю, що депутатська дружина, яка обростає люксовими тачками і новими квартирами та подорожує курортами посеред війни, навіть не є власницею великого бізнесу. Окрім дизайн-студії, яка нині здебільшого облаштовує її власні квартири, Левченко не володіє іншим бізнесом. Натомість, у лютому цього року вона влаштувалася радницею ТВО гендиректора державного авіаційного підприємства «Антонов». Посадовий оклад – 28 тисяч гривень, плюс, ймовірно, премії і надбавки. До речі, Укроборонпром, до складу якого
якого входить Антонов, після нашого попереднього сюжету ініціював службову перевірку стосовно відповідності знань та навичок Аліни Левченко займаній посаді. Радимо звернути увагу на те, що за посадовими обов'язками вона мала б вміти працювати з документами ІКАО та ЄКЦА – Міжнародних організацій цивільної авіації, а її резюме якось не натякає на те, що вона має відповідну освіту. До чогось пов'язаного з авіаційною галуззю Левченко долучилася тільки у 2022-му, стала студенткою НАУ. Це той, що... Президент Зеленський, ректор Луцький, університет мрії. Але навчається вона за освітньо-професійною програмою «Менеджмент в органах публічного управління». О, до речі, який збіг? До наглядової ради НАУ входить і сам нардеп Торохтій. Арахамія! Набридло. Підсумовуємо. Гараж родини нардепа президентської партії за час повномасштабної війни поповнився 2 люксовими мерсами. Дружина Торохтія стала власницею нової квартири у Києві, а також нерухомості у Болгарії. Все це за ринковими цінами у купі коштує під $1 мільйон. Сам нардеп неодноразово виїжджав за кордон і, судячи з географії його подорожей, а це узбережжя Чорного, Середземного, Егейського морів та Перської затоки, це, на мою думку, ніщо інше, як банальні відпустки. Торохтій неодноразово відверто брехав журналістам. І, знаєте, якщо цього всього замало для реакції фракції, то це все, що вам треба знати про заявлені Арахамією цінності «Слуг народу». Дякую, що додивилися аж сюди. І нагадую, що вподобайки, коменти і поширення допомагають Ютубу зрозуміти, що цей випуск вам цікавий. Так він показує його більшій кількості людей. Тож не скупіться, а ми лупашимо далі.